Розглянути можливість запровадження процедури електронного голосування. Запровадити голосування до Верховної Ради та інших виборчих органів влади тільки за відкритими партійними списками. Ввести суттєві обмеження на розміщення політичної реклами та на витрати на неї. Чітко сформулювати в законі ознаки політичної реклами, враховуючи наявність політичних гасел та кольорової гами. Провести ґрунтовну судову реформу, результатом якої будуть більш суворі судові рішення щодо порушників виборчого законодавства. Посилити відповідальність та суттєво збільшити штрафи за правопорушення, пов'язані з виборами, хоча б в 10 разів. Визначити розмір штрафу адекватно до вартості реклами. Внести зміни в законодавство для встановлення більш точної кваліфікації покарань при порушеннях.